4 обстріли та знищений безпілотник, запущений російською армією. Так минула доба на Миколаївщині. Проїхав трактором по похованню, датованому 18 століттям. Як наслідок, знищена історична спадщина – кам'яні хрести. Миколаївські аграрії двічі за сезон збирають врожай. Після зернової групи висаджують овочеві культури. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, протягом доби 10 вересня армія Російської Федерації 4 рази обстріляла акваторію Чаківської громади. Поранених немає. В день 10 вересня, повідомляє військова адміністрація з посиланням на оперативне командування «Південь», на Миколаївщині військові української протиповітряної оборони знищили розвідувальний безпілотник невстановленого типу. На решті території області, за даними обласної військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Маємо вже такий вигляд моркви. Бачимо, що здоровий листовий апарат, хвороб немає, живленням проблем немає, коренопліт розвивається нормально. Агроном Ігор Поляшенко показує поле, що знаходиться поблизу села Дорошівка Вознесенського району Миколаївської області. Тут засіяли пізню моркву, буряк та капусту. Після озимих культур це буде другий врожай з поля. Висівали ми 12 червня, а саме висівали під краплини зрошення, тому що пізні посіви висівати потрібно тільки на краплинам зрошенні, бо на поверхневому зрошенні ми можемо не отримати сходів. Працюємо засобами захисту рослин, що по моркві, що по буряку, систематично. Якщо йдуть дожді, то частіше працюємо. Якщо погода сприятлива, то там раз у 2 тижні. Директор фермерського господарства Руслан Михайлов каже, робили земляні насипи, аби вберегти поле від ймовірного підтоплення внаслідок підриву Каховської гідроелектростанції. У нас 10 гектар буряка, 5 гектар моркви. У нас йде механічна виборка, у нас йде ручна виборка. Працюють щодня з 7 ранку до 7 вечора. Хоча практика збору другого урожаю не нова, овочеві культури садять вперше, говорить бенефіціарний власник групи компаній «Паек», що займаються обробітком землі, Юрій Кормишкін. Недалеко вода, і ми змогли на такому маленькому полі 26 гектар проекспериментувати і зробити, отримати другий урожай. Я думаю, що через місяць, коли будемо збирати, можна вже з певністю сказати, що в Україні можна збирати 2 врожаї, і для цього треба мати зрошення, можливості і ринок збуту. Збирання 2 урожаїв в основному проводиться на півдні України, розповідає доктор сільськогосподарських наук Євгеній Домарацький. У нас раніше починається весна і пізніше, скажімо так, приходить осінь. У нас більша кількість тепла, у нас більша кількість сонячної інсоляції. Ми посів можемо провести раніше. І відповідно збирання вже другої культури також ми можемо зібрати пізніше. Наприклад, центральні і північні регіони, вони вже в вересні мають велику кількість опадів. Вересень, жовтень. А у нас ще цієї кількості опадів нема, тому там урожай цей псується. Така практика можлива за умов необхідної кількості вологи. Відтак потрібно розширювати площі під зрошення, каже фахівець. Без зрошення з цією кількістю вологи це практично неможливо. Це, скажімо так, діло случая. Тобто таке можливо тоді буде один раз на 5 років. Як правило, може бути чергування овочевих культур, які мають період вегетації, наприклад, там від 80 до 100 днів, тобто від посіву до збирання. Якщо у культури період вегетації, наприклад, 120-130 днів, є і більше, тобто вони просто фізично не вспіють визріти. Відтак, культури з довгим періодом вегетації не підійдуть для тих, хто збирається двічі на рік засівати одне поле. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Тому що склади порозбивало, що якийсь більш квадратний камінь ми ложимо по одному краю сімки, по другому, внутрі пустота, потім оцю пустоту забутовуємо розбитим камнем і цією юшкою крепкий розподілом заливаємо. Підприємець Киселівки Сергій Каушан разом з найманими працівниками відбудовує свій ангар, зруйнований російськими обстрілами. Ангар строїмо вже, мабуть, місяця 3.
І ще строїть, я не знаю, ще може місяця три. Ну, сімечка була, там воно удобрення є, до сих пор лежать, які вони перебіті з камнем, бо приходиш прямо і били, воно ж все так от перемолотило. Ну, слава Богу, що не селітра, а була там сульфамофос, він не взривається. Також чоловік показує свою розбиту внаслідок російських обстрілів техніку. Було 5 тракторів, зараз з 5 тільки 2 зробив. 2 машини було, МАЗ і ЗІЛ. ЗІЛ більш-менш зліпили, так посилусовується, але ж ще йому треба робити і робити. Згадує, як всередині березня 2022-го російські війська окупували село. Якщо 1500 було ДНРовців, то русських було, мабуть, чоловік десь до 200. Вони, щоб, я так зрозумів, щоб держали, щоб ті не порозбігалися. Кураторы на них говорили, чи як. Друзья позвонили з Новокиївки, з того села, сказали, серые забирають все, що їздить, даже мопеди. Ну, я що смог, короче, там я взяла, побил кувалдой топливну апаратуру, побил, ну, оно видно. Після цього, говорить, саме виник конфлікт з капітаном російської армії, тому що чоловік не захотів давати свою техніку окупантам. Он передергивает автомат, ствол за мене, передо мною. Між мною і автоматом жінка подумала прикрити, а воно ж на всю голову. Понимаете? От ті хлопці, які були ДНРовці, вони спіймали за ствол, опустили вниз, оттянули його туди, в бок, ну метрів 10. Ну, зараз погавкає, та й все. Вони його відпускають, воно ж бешеный собака, опять сюди, через толпу. Я думав, він мене покусає. Він мені, короче, отак от як бере за плечо, отак, тому що я вийшов за нього, волочить туди. Я вже зрозумів, що діло херня, короче. З автоматом, второй мене стволом підпіхнув. Землю, відкриваю ворот, базу відкриваю. Ах ти, блядь, каже, ще й побив. Каже, ти що нашу техніку побив? Хоча все минулося, каже, росіянин завітав до Сергія вдруге, через 2 дні після невдалого бою з силами оборони України. Забігає потім сюди. Потім сюди, хазяїна ко мені. І витягують опять мене, этот позавчорашній інцидент, що я йому нагрубив, що я побив свою техніку, їх там розбило, і він давай на мені зриватися. Телефони к осмотру. Далі ж росіяни заселились в дім Сергія. А я говорю, у мене тут повна хата людей, бо 3 сім'ї біженців ще. А куди ж нам розселити, говорю. Розібрали, що води нема в селі, тому що у мене скважина, треба качати в басейну воду. Поставили вони 2 часових, і я вже за забор не мав права вийти. Але через 1.5 тижні українські військові деокупували село. І тоді майже на 8 місяців воно стало прифронтовим. Відтак Сергій з сім'єю виїхав. По поверненню в листопаді 2022-го побачив свої розбиті склади, подвір'я та магазин. 10 років я мріяв, щоб поставити сонячну станцію. Ну, в общем, в 21-му році більш-менш була і ціна на зерно. Ми заробили, купили, поставили нову сонячну станцію. Через, після того, як її змонтували, близько 5-6 днів почалась війна. І от моя вся розбита сонячна станція, це частина тут стоїть, а частина була на кухні. Все, металолом, короче. 5 днів. Я не встиг навіть порадуватися. Вона навіть, ну, не встигли мені її підключити. Каже, радіє, що отримав деякі будівельні матеріали від благодійних організацій на відновлення. Більше всього мені сили надалася моя внучка. Вона родилась, вже війна була. Якби не вона, я взагалі не хотів нічого робити. Говорить, назвали її Мирославою з бажанням, аби швидше настав мир. Хочемо відновити, поки що можемо. Поки нам в поля табу, не можна туди ходити. Считай, там же заміновано, що там можна сьогодні піти і сьогодні не прийти. Коли це все закінчиться, не знаю. Кожне утро ми цих русських проклинаємо. Назарій Рубаняк, Суспільне, новини, Миколаївщина. Жителька села Анастасія Ситниченко розповіла кореспондентам Суспільного, що побачила і зафіксувала на відео наслідки проїзду трактору з дисковою броною по старих похованнях 6 березня 2023 року. Чи рядом дорога, він міг проїхати по дорозі. Ну, він все одно проїхав по кладовищу. Валентина Коржова каже, що живе у селі Гребенки 37 років. Переповідає історію, яку чула від місцевих. На початку 18 століття на території села Гребеники жили деякий час військовополонені шведи, а також українські козаки. Саме вони на могилах своїх товаришів ставили кам'яні хрести. Після проїзду трактору 6 березня викликали поліцію. Досудове провадження внесено до єдиного реєстру 9 березня.
Фермер, чиє ім'я фігурує у заяві до поліції, живе у сусідньому селі Дільниче. Кореспонденти Суспільного знайшли його подвір'я, але спілкуватися на камеру він відмовився. Ми цього фермера запросили на сесію. Він виступив і дав пояснення, що їдучи із польових робіт, в нього відмовила гідравлічна система. Фермера, каже Олександр Поляков, зобов'язали відновити пошкоджені хрести. Ось як було виконане це зобов'язання. Про результати розслідування інциденту кореспондентам Суспільного розповіла речниця відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Вікторія Хіль. Вона говорить, що кримінальне провадження було відкрите за фактом наруги над могилою. Поліцейські встановили, що йдеться про старе покинуте кладовище, за яким ніхто не доглядає. По матеріалам кримінального провадження було прийнято рішення про закриття кримінального провадження через відсутність складу злочину. 10 серпня було засідання членів виконкому Новодеської міської ради, які прийняли проєкт рішення про ліквідацію цього кладовища і про переніс трьох хрестів на нині діюче. Тому 13 серпня я з жіночками прийшли сюди, і ми порахували, і вияснили, що тут не три хреста, а 14 кам'яних і один залізний. Жодного звернення щодо надання цієї ділянки для ведення сільськогосподарських робіт до міської ради не надходило, говорить новоодеський міський голова. Каже, що враховуючи нову інформацію про поховання тут козаків і шведів, що воно може мати історичну цінність, жодних дій з даною ділянкою до вивчення усіх обставин здійснено не буде. Ми звернулися до обласного управління культури, національностей та релігій з приводу того, чи вважається, чи занесено до реєстрів пам'ятки місцевого значення, обласного значення, будь-якого рівня дані поховання. На що ми отримали відповідь, що дані поховання не відносяться до культурної спадщини. Науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України Олександр Смирнов говорить, що ці поховання заслуговують на збереження, а хрести потрібно досліджувати. Там є хрести трьох чи чотирьох типів, різних типів, які використовувались населенням, не обов'язково козацьким населенням. Да, першими переселенцями, які можуть носити і католицький характер, так звані мальтійські хрести, і там є фрагменти хрестів візантійського типу, тобто там хрести з зображенням орла. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.